Працівники КП «Харківводоканал» навіть під час повномасштабної війни встигають не тільки усувати руйнування після ворожих обстрілів, а й ліквідовувати поточні аварії. Як приклад, у Слобідському районі наразі триває ремонт водопровідної магістралі. Аварійная ситуация здесь произошла. Вышел из строя полиэтиленовый узел диаметром 600, трещина на месте паечных работ. Мы будем его менять. Здесь очень большой объем работ, необходимо сделать сварочные работы узла. Поэтому работы много. Через це завершити ремонти удасться лише до кінця тижня, пояснює Олексій Матюк. Водночас відремонтувати усе зможуть навіть без відключення води в будинках. Та одним із найголовніших завдань на даний момент досі залишається якісне та безперебійне водопостачання під час холодів. Готовність мереж, обладнання та трубопроводів у Слобідському районі оцінюють у 100%. Был произведен текущий ремонт водопроводных колодцев, колонок, был произведен ремонт задвижек, замена их. Если будут порывы, то мы в оперативном порядке их будем устранять, чтобы все жители были с водой. Крім того, додають, у водоканалі від початку року у ході підготовки до опалювального сезону відновили 29 водорозподільних колонок, оновили пожежні крани й арматуру, а також переклали водогін на вулиці Плеханівській. Ніколь Костенко, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Андрій Паколов. Харківські звісті.